Посічена гранатою стіна і сліди крові на сходовій клітині. У 16-поверхівці на вулиці Мохнацькій у 20:30 в неділю стався вибух. Уже в половині 9-го вечора услышала огромний такий, ну, взрив. Такий, так оно, що, ну, ми в вікно, нігде вроде би нічого не видно, ні пламені ніякого, нічого. Ну, потім уже почали під'їжджати пожежні, скорая. Ніна Максимівна живе на 7-му поверсі. За кілька метрів над її квартирою і пролунав вибух. Одразу навіть не повірила в те, що прогриміло практично над її головою. Був мощний зрив. Ми одразу бросились на балкон. Там в домах нігде нічого не видно. От, тому вийшли от сюди, щоб подивитися рядом сусідній дім, там газ. Рішили, що десь там. Ну, а потім ні шуму, ні гаму, ми всі успокоїлись, розійшлись. Граната вибухнула в руках у мешканця будинку 23-річного хлопця. Він тільки минулого року повернувся з АТО. Поліція як основну версію розглядає самогубство. ЧК лишилася у загиблого в руках. Мотив вчинку, за даними слідчих, – особисті проблеми. На пальці у нього кольцо осталось от гранати. Гранату він дійсно приложив к себе в голові, в результаті чого произошло її відсечення туловища. По інформації у нього проблеми були, як, ну, не сімейного, а на личному фронті возникли. І, к сожалению, така ситуація після дня рождения, де побували друзі, така ситуація произошла. Молодик підірвав себе неподалік від квартири, де жив. Вдома у цей час була його мати. Жінка і знайшла загиблого та викликала поліцію після вибуху. У смерть сусіда місцеві не вірять і досі. Родина атошника не так давно живе у будинку. Матір і сина знають як привітних і добрих людей. Він в декабрі, тільки з армії, що чудесний. Що парень, що сім'я, ніколи на нього нічого. І привітливий, і, коротше говоря, це удивлення, що це случилось. Що це, по-моєму, якщо б була, то по неосторожності у нього це граната, чи що там у нього взорвалося. А так, золоті, що... Родители, что они... Я видел, что он ходил в этом вот такой, как он, на стрелочке, форме вот этой, симпатичный парень такой. У поліції зараз з'ясовують, звідки в атошника граната. Припускають, що її загиблий привіз із зони АТО. Слідчі повідомили, що з дозволу матері провели у квартирі огляд та знайшли предмет, схожий на вибухівку. Наразі експертиза встановлює, чи міг він нести небезпеку. Анна Черненко, Вадим Макарюк, Володимир Павлов, Вісті.